Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 26 березня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги готували для вас такі матеріали. Бізнес про риб. В Ужгороді відбувся перший бізнес-форум в області. Невирішені питання. Мукачівські районні депутати планують скликати сесію. Нова інфекція. Медики розповідають, як вберегтися від дифтерії. Традиційне дійство. На Іршавщині відбувся гумористичний фестиваль «КВН в Кушниці». Доба в АТО. За минулу добу, 25 березня, зафіксували 44 обстріли із боку бойовиків. Один військовий загинув, ще один отримав бойову травму. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку агресор обстріляв наші оборонні укріплення в Опитному, Лебединському та Широкиному, а також вів вогонь поблизу Пісків. З БМП окупанти вели вогонь по силах АТО поблизу Гнутового, зі стрілецької зброї неподалік шахти Бутівка, Кам'янки, Марінки та Красногорівки. На Луганському напрямку зафіксовано два обстріли позицій сил АТО. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли наші позиції в Новогородському, а з великокаліберних кулеметів – поблизу Троїцького. У головній будівлі управління лісового та мисливського господарства нагородили працівників лісової галузі краю, які воювали в зоні АТО на сході країни. З рук очільника відомства, а також представника Збройних сил України відзнаки отримали 6 співробітників управління. Як проходили урочистості – у матеріалі моїх колег. Перед тим, як розпочати урочисту частину нагородження працівників лісової галузі краю, які воювали в зоні АТО, слово взяв очільник відомства. Дуже приємно, що це сьогодні в управлінні лісового господарства. Дуже приємно, що працівники готові і відкликаються на такі речі завжди, навіть не по команді, а по покликанню своєї душі. Нагороди отримали 6 працівників лісового та мисливського господарства області. Як зазначив присутнім представник Збройних сил України, відзнаки та грамоти були надіслані безпосередньо зі сходу України, де й проходили військову службу нагороджені учасники бойових дій. Відзнаки і грамоти проведені наказом командира оперативно-тактичного групування «Луганськ». І наказ надісланий саме з Луганської області. Нагородження для самих працівників стало приємною подією. Як розповідають, службу в зоні АТО проводили не один місяць. За цей час побували в багатьох гарячих точках. Після демобілізації не залишили улюблену роботу та повернулися в лісову галузь. Майже все життя служив у спецпідрозділі МВС, і в той період нас в повному складі направили були на захист нашого суверенітету. Значить, як правило, ми перебували весь час тільки в межах Донецької області, були різні, в тому числі, наприклад, Дебальцево, Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ. Свій час дійсно мріяв працювати навіть в лісовій охороні. У мене багато друзів працювало там, я виріс. Ясеняк, де все навколо покрито лісом. І то мені дуже подобалося, і так моя доля склалася, що я працюю далі у цій галузі. Цього разу нагороди отримали 6 працівників лісової галузі. Однак учасників бойових дій, які працюють у відомстві, набагато більше. Присутній представник Збройних сил України запевнив, нагородять усіх працівників лісової галузі, які воювали в зоні АТО. В Ужгороді відзначили 4-ту річницю створення Національної гвардії України за сумлінне виконання службових обов'язків. Високі показники у службово-бойовій діяльності кращих нацгвардійців. Представники міської та обласної влади нагородили грамотами та словами вдячності. Як розвивати свій бізнес? Зокрема, про сучасні інструменти розвитку власної справи, клієнтський сервіс, маркетингову роботу. І не тільки, днями говорили в Ужгороді. Успішні підприємці з усієї країни ділилися секретами успіху на першому форумі в області «Бізнес-прорив». Була на заході моя колега, тому далі детальніше. Вже майже 10 років пан Степан керує сімейним бізнесом у галузі медицини. Каже, розпочинали з острахом, однак нині медичний центр користується популярністю. Чоловік розповідає, неабияку роль у розвитку бізнесу відіграла участь у різноманітних форумах. Коли робота розвивається, співробітників стає більше, потрібно організовувати роботу, надавати якісний сервіс і на своїх помилках це досить довго самому проходити цей весь шлях. Це вже третій практикум сьогодні. Ми вже на двох попередніх втілили
деякі навики і отримали дійсно результат. Аби взяти участь у подібних конференціях, доводилось їздити за межі області. Однак днями форум «Бізнес-прорив» відбувся і в Ужгороді. Це малий середній бізнес, який іще ідеї, вдохновення для розвитку свого бізнесу, кейси, інструменти для того, щоб їх внедрити в своїй сфері, отримати знання, яке їм не вистачає, і продовжувати успішно розвивати свою діяльність. Поспілкуватися з закарпатськими підприємцями до обласного центру приїхало 6 відомих спікерів. Говорили про сучасні інструменти розвитку власного бізнесу, клієнтський сервіс, маркетингову роботу. Зокрема, Дмитро Палей, успішний керуючий медичними закладами в Україні, доповів на тему «Особиста ефективність власника бізнесу». Коли ми беремо відповідальність на себе, ми розуміємо, що ми винуваті за ті результати, які знаходяться в нашому бізнесі. Як правило, всі проблеми в тому, що ми нанімаємо неправильних людей, ми неправильно їх використовуємо і ми не вважаємо все, що відбувається в нашому бізнесі. Три конкретних інструмента, які потрібно внедрити. Посчитати свій бізнес, оцифрувати, розуміти, скільки ви заробляєте, скільки ви тратите, працюєте ви прибуль або в убиток. І навіть якщо ви працюєте в убиток, але ви посчитали, ви можете розуміти, над чим потрібно працювати для того, щоб цю ситуацію справити. Окрім того, відомі спікери розповіли, як збільшити масштаб бізнесу, про сучасні HR-технології. Послухати про розвиток своєї діяльності прибуло на форум понад 80 учасників. Як успішні, так і починаючі бізнесмени поділилися і своїми секретами успіху. Потрібно любити свою роботу, робити її правильно, і ніякі економічні гаразди не будуть на вас впливати. Така конференція пройшла в обласному центрі вперше. Однак організатори форуму «Бізнес-прорив» обіцяють і надалі проводити тематичні навчання для бізнесменів Закарпаття. В Ужгороді обласні депутати обговорюватимуть проект рішення про хід виконання у 2017 році програми «Ромське населення Закарпаття» на 2016-2020 роки. Серед найважливіших завдань – підвищення рівня задоволення етнокультурних потреб ромської національної меншини краю, підвищення ролі органів виконавчої влади та місцевого самоврядування у виконанні соціальних завдань щодо захисту прав соціального незахищеного ромського населення області, а також покращення їхніх комунально-побутових умов, захисту в галузі освіти, охорони здоров'я, культури, фізичного виховання тощо. На виконання програми у 2017 році з обласного бюджету виділили 470 тисяч гривень, повідомляють у прес-службі Закарпатської облради. 15 березня обранці Мукачівського району збиралися на сесії районної ради. Тоді депутати розглянули освітні, медичні, соціальні питання. Найбільше дискутували стосовно розподілу вільних залишків коштів бюджету. Саме на цьому питанні в обранців і виникли непорозуміння. Про внесення змін до бюджету на 2018 рік розкажуть мої колеги. Перша в цьому році сесія Мукачівської районної ради відбулася 15 березня. Проте невирішені питання досі залишилися. Зокрема, щодо розподілу вільних залишків бюджету району. Саме тут депутати згоди не дійшли. Більшість депутатів, 20, проголосували за проєкт, який розподіл вільних залишків, який подала Мукачівська районна державна адміністрація. Я вже як депутат районної ради звернувся до районної ради з проханням надати мені паперовому вигляді перелік тих депутатів поіменне голосування, які проголосували. Справа в тому, що тут є порушення законодавства, тому що навіть на сьогоднішній день цього голосування нема на сайті районної ради. Тому я чекаю до кінця цього тижня результати голосування в паперовому вигляді і буду передавати матеріали до прокуратури. Сергій Гайдай, очільник Мукачівської РДА, каже, що до нього поступила пропозиція розподілити близько мільйона гривень депутатам для ямкового ремонту доріг. Вимога така: дайте нашим депутатам по 160 тисяч на ямкові ремонти. Ну, ми знаємо, що це таке ямковий ремонт. Ямковий ремонт – це зарити гроші в землю, не буде потім ні ремонту, ні грошей. На сесії було запропоновано два варіанти розподілу коштів, один із яких поданий був депутатами районної ради, інший – Мукачівською РДА. Проте жоден не отримав підтримки. Потім ми зібралися у малому залі для того, щоб розглянути ці всі питання, де в нас є якісь непорозуміння, щоб знайти якийсь компроміс і, звичайно, зайти в зал і розглянути ці всі питання. Але на той день нічого не вийшло, ми знову зібралися у вівторок, потім у четвер, і от на сьогоднішній день немає у нас виробленої чітко системи. У Мукачівській районній раді кажуть, попри неодноразові зібрання, питання так і не вирішили. Сподіваються, що найближчим часом це зробити все ж таки вдасться.
Я готовий в будь-який час зібратися ще раз, призначити цю засідання сесії, щоб ми могли вже далі йти. Але, кажу, нехай буде порозуміння. Ну, поки що районні програми залишилися без фінансування, адже це неможливо без внесення змін до бюджету. Коли ж скликатимуть наступну сесію, наразі невідомо. В Ужгороді підбили підсумки своєї роботи лікарі-інфекціоністи. Кажуть, побороли кір, наразі ж прогнозують спалах ще однієї інфекції – дифтерії. Як можна вберегтися від недуги, медики розповіли моїм колегам, тому деталі у сюжеті. Кишкові інфекції, ГРВІ та ангіна. Найчастіше саме з цими захворюваннями звертаються жителі Закарпаття у інфекційні лікарні області. Як зазвичай, чекали на медиків і лікування гострих вірусних гепатитів. Цьогоріч інфекціоністам довелось боротися із таким недугом, як кір. Як і по всій Україні, це зв'язано з тим, що дуже був низький відсоток привитості населення від керованих інфекцій, в тому числі і від корі. І, звичайно, як і на всій Україні, в Закарпатській області теж відмічається спалах кору. У минулому році було зареєстровано в кінці року особливо більше 600 випадків, на сьогодні більше 1400 випадків. Медики у свою чергу розповідають, лікарні забезпечені всім необхідним для лікування. Звітували лікарі з усіх районів області. Зокрема, досягненнями похизувалися інфекціоністи з Воловеччини. Спалахів гострих кишкових інфекцій немає. Захворюваність на кір, можна сказати, незначна. Всього-навсього нас зафіксовано станом на сьогоднішнє число 5 випадків корі. У нас в лікарні, в складі лікарні є інфекційне відділення на 8 ліжок, на якому лікуємо також і діток. Через тривалий перебій з постачанням вакцин в області досить суттєво знизився загальний імунітет. Тому лікарі кажуть, поки вакцини є у наявності, не варто ними нехтувати. Краще щепитися. Зокрема, прогнозують можливий спалах дифтерії. Хочу відмітити, що вакцина практично є від усіх керованих інфекцій на сьогодні, так що можна щепитися у всьому населенню Закарпаття. У найближчий час ми можемо чекати такого захворювання, як дифтерія, тому що дуже низький відсоток привитості. Хоча хочу відмітити, що на даний час кількість вакцини в достатній кількості. Неприємні новини чекають на людей, які страждають цукровим діабетом. Так, днями надійшла медична субвенція з державного бюджету для їхнього лікування. Однак з очікуваних понад 30 мільйонів гривень отримали медики трохи більше 20. Чим це загрожує області та які є виходи із ситуації у сюжеті далі? Медики Закарпаття прогнозують нестачу інсуліну для діабетиків області вже у третьому кварталі. Медичну субвенцію, яку днями отримала область державного бюджету, недофінансували на більше як 11 мільйонів. Ми прогнозуємо, що цей дефіцит буде, і його треба вирішувати, знаходити джерела фінансування вже. Тому що ви знаєте, що препарати інсуліну – це препарати, які без яких хворі не можуть жити. Наразі дефіциту інсулін-препаратів нема. Хворі, які раніше можуть звертатися до аптек та отримати необхідні для життя ліки. Однак, якщо кошти не додадуть у повному обсязі, дефіциту таки бути. Адже, як запевняють вода, власних джерел видатків для покриття браку коштів у місцевих бюджетах немає. 32 мільйони 700 тисяч гривень. Фактично, кожного місяця дефіцит виникає близько мільйона гривень і до кінця року він становить 11,2. Лист на керівництво Міністерства охорони здоров'я із проханням збільшити медичну субвенцію. 29 числа наступного ж дня колеги в Міністерстві охорони здоров'я, де буде присутній наш керівник департаменту охорони здоров'я Володимир Маркович. І є сподівання, що це питання буде вирішено. Вода вже відправили звернення до представників Кабміну, аби ті звернули увагу на ситуацію. Чекають позитивного результату, однак вже будують і план дій у разі ігнорування вищезгаданого звернення. Щоб не допустити цей дефіцит, нам потрібно шукати якісь кошти або в місцевих бюджетах, або в обласних бюджетах, або, можливо, це буде дофінансування з Міністерства охорони здоров'я. За регламентуючими документами це може бути співфінансування обласних, місцевих та центрального бюджету. Ну, як вдасться вирішити цю проблему, я думаю, ми побачимо. Нагадаємо, з квітня 2016 року в області запроваджено пілотний проект, який передбачає реімбурсацію препаратів інсуліну. Тобто хворі отримують препарати в аптеках за електронними рецептами. Наразі в області понад 6 тисяч інсулінозалежних хворих. Серед них значна кількість і дітей.
У селищі Кольчино згорів недіючий деревообробний цех. Коли на місце події прибула пожежно-рятувальна група, вогонь охопив майже всю покрівлю приміщення цеху на площі 800 квадратних метрів. Загалом над ліквідацією загоряння працювало 5 одиниць техніки та 17 чоловік особового складу. На щастя, загиблих та травмованих немає, повідомили в УДСНС України у Закарпатській області. Словак намагався провести 260 пачок цигарок через КПП «Ужгород». За словами прикордонників, контрабанду знайшли під час перевірки автомобіля «Вольксваген». Сховав чоловік цигарки у паливному баку машини. Як результат, і нелегальний тютюн, і автівку на кордоні вилучили. Підсилення для охорони державних рубежів нещодавно прибуло до Мукачівського прикордонного загону. Службовці і вдень і вночі несуть службу і зосереджують свою увагу, зокрема, і на незаконних переміщеннях через рубежі. Яка техніка допомагає військовим виявити порушників, розкаже Євгеній Пасічник. На Закарпатті нещодавно прибуло підсилення для охорони державних рубежів України. Вони охороняють державний кордон, зупиняють будь-які спроби незаконного перетину та борються з контрабандою. Наразі на ділянці загону знаходяться резерви Держприкордонслужби, а саме курсанти Національної академії, які, знову ж таки, залежно від того, де обстановка більш напружена, залучаються для підсилення щільності охорони ділянки. Прикордонники показали, як і з якою технікою вони працюють на відділі служби «Лужанка». Це мобільний тепловізійний комплекс. Службовцям він допомагає побачити все, що віддає тепло, як вдень, так і вночі. Осіб, які переміщуються, добре видно, адже апарат є надчутливим. Дистанція наша по ТТХ в межах 14 кілометрів, ну, ми провіряли, досягаємо і більше – 17 кілометрів до 20. Екіпаж – 3 чоловіка, водій – оператор і старший прикордонного наряду. Можемо автономно працювати, найбільше працювали автономно, це 3 доби. Мобільний тепловізійний комплекс укомплектований додатково електроагрегатом, батареї підзаряджаються і працюємо далі. Впродовж зміни прикордонники також патрулюють по контрольно-слідовій смузі, яка призначена для фіксування слідів порушників. Зимою краще видно ознаки подолання державного кордону, так як сніговий покрив дає можливість ясно виявити напрямок і скільки осіб і на якому напрямку іменно було здійснено порушення державного кордону. Ще один помічник прикордонників – снігохід, завдяки якому можна оперативно виїхати на місце, аби припинити протиправні дії, а також зимою патрулювати кордон не тільки пішки. Снігохід в охороні державного кордону використовується як для патрулювання певних ділянок, моніторингу державного кордону, так і для реагування на зміни обстановки. Так і він є дуже потужний і проходимий в будь-якій місцевості. Практично немає на ділянці кордону таких місць, де би він не проїхав, де би ми не змогли реагувати на обстановку, на зміни, на інформацію. За час перебування цієї техніки на базі Мукачівського прикордонного загону вона допомогла неодноразово виявити порушення на ділянках кордону. Рейнер може літати в 6 українських міст. У планах авіакомпанії на дальню перспективу можуть з'явитися перельоти в аеропорт Дніпра. Про це сказав міністр інфраструктури Володимир Омелян. Далі цитата. Із планів – збільшення кількості аеропортів, з яких будуть відправлятися рейси. Зараз розглядаються Одеса, Харків, Херсон та Дніпро. Нагадаємо, 23 березня підписали контракт між Рейнер і аеропортами Львів та Бориспіль. Рейси виконуватимуться в 10 напрямках з Києва і за 5 напрямками зі Львова. Початок польотів заплановано на жовтень 2018 року. 26 березня в усьому світі відзначають Всесвітній день боротьби з епілепсією. Це щорічний міжнародний захід, метою якого є підвищення обізнаності про це захворювання. У різних країнах цього дня поширюється інформація про хворобу і про першу допомогу, яку треба надати людям, що страждають цією недугою. Окрім того, проводяться аукціони, ярмарки, концерти і спортивні змагання, на яких збираються кошти для тих, кому не пощастило жити із цим діагнозом. Таких людей у світі чимало. Епілепсія вважається одним із найпоширеніших хронічних неврологічних захворювань людини. Одна із ділянок кори головного мозку починає працювати занадто активно. Він пригнічує підпорядковий інші нейрони. У підсумку усі клітини кори охоплені синхронним збудженням. Виникає напад, судоми, втрата свідомості, падіння. Причиною виникнення такої гіперактивної ділянки може бути травма голови, інсульт, менінгіт і деякі захворювання.
Хресна хода. Сотні вірян пройшли вулицями Мукачева учора, 25 березня. Розпочався хресний хід від церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що в мікрорайоні Паланок. Згодом люди пройшли по вулиці Ілони Зиріні, по площі Духновича, до пам'ятника Кирилу та Мефодію. А закінчилась хода перед Римо-католицьким собором Святого Мартина. Дорогою вірники пройшли 14 стацій. До 1 квітня уже 25 років поспіль Петро Шинкар, відомий комік із Закарпаття, проводить фестиваль «КВН в Кушниці», до участі в якому запрошує гумористичні команди з усієї країни. Цьогоріч головними гостями фестивалю стали учасники «Дизель-шоу» Євген Смуригін, Марина Поплавська, Єгор Крутоголов та Вадим Мечковський, більш відомий як «Дядя Жора». На фестивалі побували і мої колеги, тому детальніше із наступного сюжету. Вихідними на Закарпатті відбувся щорічний 25-й ювілейний фестиваль гумору «КВН» в Кушниці. Вже 15 років поспіль захід проводиться як всеукраїнський. Мета фестивалю – розбудити повагу до гумору, до творчості, до сцени від молоді, яка вже з маленьких, з тих діточок, придивляється до артистів і пробує свою сцену. Великим плюсом є приїзд інших команд, які дають новий імпульс, нові ідеї. Новий взірець для гумору. Зірками фестивалю стали відомі українські коміки, учасники «Дизель-шоу» Євген Смуригін, Марина Поплавська та Єгор Крутоголов. Хотів напиватися, і я поняла, этот будет меня домагаться. У щирості та простодушності закарпатців гумористи переконались на власному досвіді. Те, що тут дружня завжди публіка, дуже доброзичливі люди закарпатці, це взагалі. І гостинні, надзвичайно добрі, посмішки. Також хедлайнером заходу був Вадим Мечковський, більш відомий як дядя Жора. На Закарпатті він не вперше, але красою краю захоплюється щоразу. Я завжди трошки прозріваю, скільки багато гарних місць є в Україні. І ще от ми там приїжджаємо постійно, то якісь там озеро, то якийсь там ще кусочок в лісі, то ще якась територія, то якісь комплекси. В общем, на Закарпатті круто. Постійні учасники фестивалю – команда із Мукачева. Хлопці кажуть, атмосфера, яка тут панує, дозволяє не лише виступити, а й насолодитися закарпатським колоритом та добре відпочити. Знаєте, як то кажуть, добре поєднувати приємне з корисним. Саме цей випадок є якраз цим. Це і робота, можливо, і приємно з корисним. У фестивалі також брали участь команди із Маріуполя, Ільчача, Львова, Магарич, Ужгорода, Тяпляп, Чернівці, Торнадо, Люкс та інші. Проте закарпатські команди вражали місцевим гумором. Закарпатський гумор, він специфічний і він дуже смішний для закарпатців. Він дещо екзотичний, він дещо цікавий і має свого споживача. Як кожен продукт, він має свого споживача. Я дуже сподіваюся, що наші гумористи вийдуть на якийсь певний рівень і завоюють всі сцени в Україні. Окрім гумористів, на фестивалі виступали і відомі співаки. Учасник «Голос України» Іван Пилипець та фіналісти «Україна має талант» гурт «Double Life». Тепло насправді тим, що як класно команди грають. І вже з року в рік ми підтримуємо нашого Петю Шинкаря. Він молодець. І зараз цей час, коли ми тут каскуємо, там «Дизель-шоу» виступає. Так що в Петі все вийшло, слава Богу. Про унікальність, користь та актуальність фестивалю говорить головний редактор Закарпатської ліги КВН. Я вам хочу сказати, що Кушницький фестиваль – це взагалі унікальне явище. Аналогів взагалі немає ні в Закарпатті, не знаю, чи є в Україні. Подібних масштабів КВНівський фестиваль в селі – це явище, яке не має аналогів. Тому і учасники, і гості фестивалю сподіваються, що КВН в Кушниці і наступного року об'єднає гумористів з усієї України для того, щоб створити якісне позитивне шоу. Весну чекали, і вона врешті прийшла. Згідно із прогнозами, температура піднімається, але разом із тим цього тижня обіцяють і дощі. За даними Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, буде хмарно і з проясненнями, вночі без істотних опадів, вранці та вдень часом опади. Вночі та вранці на дорогах гірської частини території області ожеледиться. Тож, ще остерігайтеся, однак синоптики тішать, зима відступила. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі вівторка, дізнаєтеся далі. Служба за контрактом. Стань на захист батьківщини. Зимовий спорт. На Закарпатті відбулися лижні змагання. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі завтра.